Де знайти екстрим у міжсезоння, коли парашути вже закінчились, а сноуборди ще не розпочались? Звісно, у басейні. А якщо у ньому є 10-метрова вишка, то доза адреналіну гарантована. Поліна Вегера спробувала подолати страх висоти, глибини та вільного падіння і стрибнула у воду. Чим усе завершилось, дивіться у щотижневій рубриці «Деталі екстрим». Це басейн завглибшки 6 метрів. Тут тренуються стрибуни у воду. Найстарші 19-річні Сергій та Єлизавета вже кандидати у майстри спорту. Мріють про професійну кар'єру. Яка у тебе була максимальна висота і самий сложний прибор? Ой, це було 10 метрів, 3,5 вперед согнувшись. Ну, це... Я не обіцяю, ну, 3,5 сальто в руки. Ліза займається стрибками у воду з 8 років. Каже, для неї це не просто спорт, а спосіб життя. Дівчина полюбляє все екстремальне. Це достатньо екстремальний вид спорту. Я дуже люблю екстрим. Мені спокійний вид спорту не особо подобається. Мені плавання, там, біг – це все для мене скучно. Та починати ніколи не пізно, кажуть тренери. Навчитись стрибати з вишки може кожен. Спробую і я. Становитесь на середину вишки. Ждете, пока звучит команда 3 метра. Звучит команда 3 метра. Вы подходите на край, смотрите вперед, руки прижаты, делаете толчок и тянете носочки, стараетесь свое тело держать ровно. Найменша висота 3 метри. Майже не страшно. Далі можна пробувати і складніші елементи. Приходят все желающие, которые хотят научиться, и взрослые. У меня есть даже люди, которым по 67 лет, 65, 60 лет. Они приходят и говорят, мы хотим научиться прыгнуть солдатиком, спадиком. И мы начинаем обучение. Есть, конечно, успехи. Некоторые люди даже лучше начинают прыгать, чем основные прыгуны. Это шучу, конечно. Та ще один плюс цього виду спорту – це те, що займатися ним можна цілий рік. Взимку тренуватися у басейні, а влітку дивувати знайомих на відкритій воді. Поліна Вегера, Олександр Лаурт. Деталі.